Вітаємо! З вами Савок Довбаний з Варшави. Ну, я натураль Вінниці. із Вінниці, да. Ну, Вінниця це важливо. А чому з Варшави? Тому що сьогодні Савок буде присвячений. Ми натурально знаходимося просто в центрі Варшави. Я зараз спробую показати вам тут. То, що ви чуєте, це міський транспорт. Не знаю, чи видно, чи ні. І сьогодні. Трохи перебої такі чуть-чуть були. Ну, це просто що тут, блін, роблять. Будемо сподіватися, що звук буде нічого. І сьогоднішній совок називається «Куриця не птиця, Польща не заграниця». І буде він присвячений. Оксана, чому він буде присвячений? Тут Польщі буде присвячений. Питання тільки, може, в когось виникне, чому ми 1 вересня вирішили говорити про Польщу? Якщо О, в давай когось. поки не говорити, давай ми, звісно, про це згадаємо. Но поки наші, ти поставила питання, і поки наші глядачі хай здогадуються, хай хтось напише в коментах, а чого ж, власне, 1 вересня ми говоримо про Польщу. Так, чому не про якусь іншу країну? Тут просто в нас знову дуже різний досвід. От Наталка каже, куриця не птиця, Польща не заграниця. А для мене, в мене дуже своєрідні спогади. Польща для мене все-таки була заграницею в тому сенсі, що, бачите, коли я жила в СССР, то люди, які були за кордоном, ну це були люди або які Європу промарширували, десь там з 39-го по 45-й і Ти далі. підказуєш про 1 вересня, ти підказуєш. Я кажу, що в мене були такі родичі, які Польщу бачили, коли вони були там під час Другої світової війни. А далі я знала, що поїхати за кордон теоретично це можна. От були люди, які називались виїзниє. А практично, я пам'ятаю, що я навіть дивилась якісь колись оголошення, ще школяркою, мені здається, і там було написано, що для того, щоб виїхати за кордон, треба було за півроку оформляти ці документи, чи за рік навіть оформляти. Ну, тобто, треба було дуже-дуже-дуже наперед це все оформити. І це було, знаєте, не віза, не закордонний паспорт, це теж було, але треба було всякі характеристики від парткому, обкому, міському, комсомола і так далі, що ти така людина, яку можна за кордон випустити. Бо Так, може бути наша, і вона не збіжить, та, за той кордон. або зганьбить весь совєтський народ. Воно ж як ішло? Одна людина весь совєтський народ представляє, вона там нап'ється і зганьбить. Ну, у нас сьогодні не так про те, як обмежували з поводу пересування. У нас про це було і очевидно, що буде. А як ми з Оксаною порівняємо наші дитячі і юнацькі спогади, що ми, дівчата, які жили в совку, в тій самій радянській Україні, щоб її черті взяли, знали про Польщу. Тому що, як виявляється, наш досвід, ми майже, ну, у нас невелика різниця в віці, але дуже різний. Тобто досвід дитини з харківської дисидентської родини з польським корінням і досвід дитини З Вінницької родини сільським українським корінням, в яких у тата поляки були сусідами. Ясно. І тому виявляється, що у нас дуже різні спогади про Польщу, а можливо, це буде цікаво, і ми, власне, будемо говорити і заохочуємо наших глядачів і глядачок також в коментах ділитися вашими спогадами, що ж ви знали про Польщу, коли були маленькі, ну, а може, і нинішніми спогадами також. Ну, я знала танкістів і собаку. Я не Ну, я теж пам'ятаю, знала танкістів і собак. скільки мені років було. Мене таке враження, що я народилася, і десь як почали дивитись ці телевізори, то я знала танкісти і собака. Це літо, канікули. Ми там в дідуся з бабусею, телевізор нам вмикають десь там на цю годину на танкістів і собака. І я пам'ятаю, що сусідські діти якісь приходять, і ми сидимо, і всі дивимося цього Яника такого красивого, грузина і гусліка поляка, і собака, яка звалася Шариком. І від Так, того, грузина прізвище було Саакашвілі. ну так, а гусліка грав той чоловік, який потім грав українця.
етнічного українця в словацькому, в чесько-словацькому фільмі. Ну, такого нам не знали, але я дуже запам'ятала, знаєте, ці такі гарні люди. Вони такі усміхнені, такі веселі, їдуть собі на тому танку, нікого не цікавило все інше. Там Лідочка така чорнява, така, значить, руденька мала бути Маруся. І я, звісно, для мене ця Маруся і ця Лідка, вони були такими якимось, ну, взірцем. Ой, Боже ж, як же ж хорошо. І я Ну, дуже люблю. я для тих, хто не знає, про що ми кажемо, цей фільм називався «Чотири танкісти і пес». В оригіналі «Чотири танкісти і собака» російською чи українською, я не пам'ятаю, з яким воно йшло, російською, мабуть. А в оригіналі це було «Чотири панцерних і пес». Ну, Наталка, як воно могло йти? Воно могло йти тільки російською. Ну, хто Так, ж його власне. українською перекладав? Але я ще Власне. потім і книжку прочитала. Книжка в нас була українською. Український переклад, такий товстенький, без початку. От, і це мої, мабуть, мої найперші враження про Польщу, що це люди, які в танкістах і собаках, вони десь там їдуть і воюють, і німців б'ють. І вони Ну і польські граждани. вони власне німців б'ють. Багато було польських фільмів на тему німців б'ють. Був ще такий культовий фільм про капітана Клоса. Блін, яка ставка вище за життя Звичай за називалася. життя, так. Да, розкажи про нього, Оксана, будь Ну, ласка. капітана Клоса я пізніше побачила. Я вже до того часу так якось вже трошки орієнтувалася в цьому житті. Вже я читала якісь дитячі книжки польські, перекладені, вже трошки знала. Знала про тих піонерів, харцерів чи ще щось таке. І потім я знайшла, це було на каналі. Ну, в СССР було зазвичай два канали в обласних центрах. Там був один центральний. І був український канал місцевий, а це в тих, в кого була сильніша антена, в них проривалося, що щось таке, якесь друге. Це друге, не пам'ятаю, як воно офіційно називалося, воно десь там на Лінінград, ще кудись. І там показували цього капітана Клоса, ставка більше, ніж жизнь. Це такий про розвідника. Який переягнувся німецьким офіцером, прикинувся німецьким офіцером поляк, і він так шпигував на користь Польщі. Ну, як шпигував? Це неправильно шпигував. Він розвідник, це типу хто наш, а шпигун це чужий. От. І я пам'ятаю, що я розповідала вже в одному совку в цьому році, що про нас думали з того боку про СССР, і там я розповідала, що переписувалась польською студенткою, і я їй писала, я дуже люблю шпигунів, Штірліца, а вона писала, а наш герой як Штірліц, це капітан Клос. Але штука в тому, що капітан Клос це не був прототип чи пов'язаний якось Штірліцем. Капітан Клос. Ніяк, абсолютно, да, ні, був пов'язаний. Більше того, я тобі скажу, що різниця в тих фільмах була дуже яскрава в тому, як німців показували. Штірліце, німці були, вони, звісно, вороги, але вони були красиві, вони були розумні, вони були, ну, в принципі, глоріфіковані в той час, як в польських фільмах всіх німців показували з курві синами. Вони були огидні, вони були дуже погані, ніякої глоріфікації тих самих німців у них як не було, так і досі немає. Вчора якесь кіно свіже дивилася. Так, але ж цей капітан Клос, про що я не знала, це був списаний. Ну, як списаний, це перше джерело було, і один у полі воїн, моя улюблена книжка з дитинства, про що ми десь в перших випусках Совка говорили, і один у полі воїн, Григорій Гончаренко, і він послужив прототипом, що поляки зробили цю всю серію. Я про це, ну, буквально кілька років тому дізналася. Можливо, тому мені цей капітан Клос подобався, бо я ж дуже хотіла побачити гарну екранізацію ось цього культового роману Юрія Дольч-Михайлика. Ну і звісно, я її побачила буквально недавно, і вона виявилася словацькою мовою. Але тут багато дуже про сучасне вплітається, а все-таки в дитинстві ще були книжки. Я тут поклала Болеслав Прус. Та, у мене лялька була улюблена книжка. Це моя теж була улюблена книжка. Правда, не це видання, це я вже потім пізніше собі купила. Це видання 79-го, по-моєму.
року. Я його купила вже в букіністі в 5 томів Пруса. А в мене було російською мовою видання, і я його просто дуже-дуже-дуже любила. Я його перечитувала, закінчувала читати і прямо спочатку починала. Я не можу зрозуміти, що мені там сподобалось, що я так читала. Звісно, це історія чоловіка, який зробив себе з нуля, але не зміг втриматись, бо розбився, ну мені здається, не в любов, а в тиск суспільства. Він Ну, оці. і те інше, і в любов, і в суспільство. А там фактично це ну не важливо. Книжок було багато. А насправді, значить, був доступний в перекладах Станіслав Лем. Фантаст, власне, і в перекладах, і в екранізаціях, Солярис це був. Але я хочу до фільмів закінчити ще, бо польські фільми йшли на екрані. І навіть були кілька дуже популярних фільмів, як «Рукопис, знайдений в Сарагосі», це класика і польської літератури, і польського кіно. Далі були фільми типу «Знахаря», про які Оксана Знахар, так, ми ж. на які просто товпилися. Це така, ну, мильна опера, ну, тут тільки в головній ролі ні жінка, а чоловік. А далі були дівчата з Новоліпок, здається, щось таке. І польські фільми, в принципі, до якогось моменту, ми будемо говорити, до якого, бо їх було багато. І навіть я пригадала, і старшим пригадали, що в якийсь момент в Харкові в одному кінотеатрі «Дружба» йшли фільми польською мовою, типу там 71-й, 72-й, 73-й рік. І я навіть дивилася теж культове кіно, яке називалося в нашому прокаті. Ой, Боже мій, пригоди канонера Доласа. Пригоди канонера Доласа. А в оригіналі, як я розпочав Першу світову війну, і у нас є про це «Совок» уже записаний. Блін, чуєш Його це? можна на екрані, можна на каналі Да. можна знайти цей Да, совок. Він, по-моєму, ми прилінкуємо його, коли цей совок, до почалась. цього. Да. Значить, цікаво, що але це було недовго. І по нашому обласному телебаченню, Харківському, також йшли в день, коли типу ніхто не дивився, якісь телефільми польською мовою. У нас був ще рік дружби з Польщею і так далі. В принципі, Харків був і досі є побратимом Познані, польського міста великого промислового. І у нас було багато обмінів, в тому числі дитячих. Я ні, а наша колежанка Оксана Хвиля, вона бувала на таких ще школярках. А мої родичі там з мого інституту політехнічного їздили по обміну в Польщу, поляки приїжджали. Тобто поляки в Харкові бували, харцери, ну, піонери їхні приїжджали до нас, студенти приїжджали не вчитися, а саме по обміну. Тобто обмін з Польщею був, навіть особисті контакти в той момент були. А стосовно книжок, то крім книжок в перекладі, можна було купити книжки польською мовою в магазинах спеціалізованих «Дружба», малася на увазі «Дружба соціалістичних народів». Чому саме польською мовою їх було найбільше? Може, тільки в Харкові, може, їх менше розбирали, не знаю. І я їх купувала, я дуже рано почала читати польською, як я сказала, у мене польські корені, мене рано її навчили. І були доступні польською не тільки твори, ну, польських письменників, там того ж Лема, наприклад, чи Сінкевича, чи Міцкевича, чи, ну, в принципі, класика польська більш-менш була присутня, хоча Рембольта не було взагалі. Тобто таких, ну, великих імен, типу там нобелістів не було. Мабуть, він вважався буржуазним письменником. Я не знаю в той Це момент. хто селян написав? Ну, Владіслав Рембольт. я його хотіла знайти якраз тих, хто селян написав, і знайшла, що його видавали в видавництво Дніпро, і був переклад українською мовою, але я чесно скажу, я не бачила цього, не бачила просто. І він, ну, він видавався, ну, він був якийсь такий от. Непопулярний чи що? От в мене тут є Еліза Ожешко над Німаном, це український переклад. Потім хто в мене? Десь у мене тут ще був, здається, Станіслав Жеромський, Попіл, це ж теж, мені здається, такий відомий польська така класика. І це видавалося українською, перекладались, була така серія «Вершини світового письменства». Тобто це була така дозволена Польща. Ну там же ж була ще Польща недозволена. Так. Ну, я більше знала про недозволену Польщу, тому що до мене
Я дуже рано почала слухати радіо «Вольна Європа», очевидно, навіть до того, як його почали глушити, як я тепер уже згадую. Тому я знала багато про недозволену Польщу. Але я хочу повернутися до дозволеної Польщі, тому що в моїх очах Польща – це був такий дозволений захід. Це найкрайніший захід, і я завжди, і для мене це був, ані самі поляки кажуть, що це був найвеселіший барак в соціалістичному таборі. І справді польський гумор, був журнал такий «Шпільки», який до нас доходив і навіть продавався в якийсь момент, його можна було купити. До речі, про журнал, Оксана, розкажи, а що у вас в Вінниці продавалося? У нас в Вінниці, як не дивно, було багато польських журналів. От як не дивно, у мене був навіть такий момент, коли я трошки почала вчити польську мову і знайшла правила читання, і я собі читала цю польською мовою ці журнали. Ну як, могла так прочитати, зрозуміти про що. У нас були «Кобєта і життя», була така для жінок «Пшиячулка». Був оцей журнал з карикатурами, наскільки я зрозуміла. От, тобто цього було багато, багато. І навіть нам, викладачі в інституті, вони казали, що ну, ми знаємо, що ви любите читати польські журнали, хоча в нашій групі не впевнена, що хтось тоді читав ці польські журнали. Але, знаєте, там є така рубрика «Пан і пані» чи щось таке. От, тобто це продавалося, це можна було купити, воно було в кожному кіоску. І Чому? ще був журнал «Урода», по-нашому «Врода», який не самотній був журнал, який був набагато вищої якості, ніж всі совкові журнали. Ну, Совєтського Союзу мається на увазі, він теж був совковий, але він був цього західного совка. Звісно, гіршої якості, ніж «Бурда», яка до нас якось проникала, я навіть не знаю як. Але тим не менше, значить, от жінки в тих журналах, вони були набагато красивіші, більше доглянутіші, у них були красивіші затяжки, ну і, власне, там набагато красивіше було вбрання. І навіть в тих польських журналах, в яких були якісь викрайки, вони були набагато цікавіші, ніж українського чи там російського виробництва, те ж саме. І воно було вбрання таке, яке, вибач, не дуже було у Вінниці і вдягнеш. Чому? Но Воно було якесь таке вільне, таке дуже були гарні різні комбінації. Оте, що зараз от кажуть стиль Бохо, да, там якісь накидки, ще щось таке. Так. Пам'ятаю, я на це дивилася, от на ці моделі, і я не могла собі так дуже уявити. Я думала, ну добре, ну якби в мене таке було, я би його, звичайно, вдягнула, ну щоб його пошити чи ще щось таке зробити, і це скомбінувати, це був зовсім інший стиль. Не то, Абсолютно. А що стосовно пани пані, а що треба відзначити, як в польському кіно, так і журналах. У них секс був на відміну від Совєтського Союзу, де фантастична фраза в СССР сексу не було. До речі, нам колись треба про секс в СССР поговорити. По-моєму, ми ще не говорили. ну да, От, ну да, а в Польщі він вовсю був, і навіть в тих журналах були якісь, ну, на наш час дуже такі, ну, легенькі сексуальне виховання. і були навіть потім, вже коли почалась перестройка, то я пам'ятаю, що в студентському журналі «Студентський меридіан», мені здається, що вони перекладали російською якусь польську пані, фахівчиню там сексології чи що там, і робили саме поради від неї. От. У неї є про неї шикарне польське кіно, це реальна особа, про неї зняли кіно відносно недавно, я забула, як її звати, але згадаю, теж прилінкую написано. Міхаїна Висловіцька, щось мені таке смутне, таке крутиться. Ну, Я... вона дуже відома, і я знайду, я теж прилінкую про неї згадку, якщо не забуду. І ще я хочу сказати, що Польща була представлена в Совку дуже дивний спосіб. І це називався «Кабачок 13 стільців», «Кабачок 13 стульів». Це була дуже дивна програма, яку, ну, я дивилася до якогось моменту, а потім все закрилося, ми поговоримо, коли і що закрилося, це дуже цікаво з точки зору інтересу. Це були польські, ну, збиралися, типу, в кімнаті, якісь там артисти театру сатири московського, і називалися пані Моніка, пан Войтек, чи Юрек, чи щось таке. Вони переповідали анекдоти, чи якісь історії Пані польські. Зося, пан Так. професор Пан був. професор, да, переповідали, значить, якісь жарти з польських там
з Юліана Тугіма, когось іншого. А потім, значить, вони робили те, що зараз називається ліпдаб. Тобто вони озвучували, типа, відкриваючи рота, якісь польські, ну, пісеньки польською мовою. Тобто співає якийсь там, не знаю хто. А вони, значить, это ходять, какая-нибудь там пані Моніка, акторка, значить, театру з Москви, і, значить, відкриває рота. Який в тому був сенс? Я чесно, я не можу зрозуміти зараз. Ну, це було прикольно. Прикольно до того Я моменту. скажу, це Так, пропаганда була. Це просто частина була совкової пропаганди, де людям створювали певну уявну таку реальність, уявну, що ось це поляки, вони розмовляють російською. Так, власне, власне. Ми їх всі розуміємо, вони ось такі. Пані Моніка – це ось ця повненька, мила така акторка, а пані Зося – ота худюща. А коли вона там була, поет пані Зося і Мірей Мат'є. Так оце, значить, Мірей Мат'є та... Мірей Мат'є навряд чи там би співала, Ні, там це би я Мармариля. дослівно А, що? А, запам'ятала, що ясно. вони там пускали в цей кабачок не тільки польське, а всю естраду різну, розумієш, Європейську, розумію, розумію. європейську естраду. І там було в якийсь момент, що я просто запам'ятала, що поет пані Зося і Мірей Мат'є, щось Так, таке у було. мене тут, я не знаю, наскільки це хорошо буде видно, але я запишу на відео, ми його підклеїмо. У мене тут ззаду, от, знаходиться одна пам'ятка, значить, власне Савка Польського. Тобто це так званий дом культури. Уже, по-моєму, він не найвищий, але довгий час він був найвищим будинком в Варшаві. Це такий абсолютно сталінський будинок, тобто подарунок Савка, значить, Польщі, які будуть добудовані, здається, в 55-му році. Абсолютно, ну, такі, як от ці от будинки на набережній, ну, Котельнической, в Москві, огромний такий, абсолютно. Він раніше повністю домінував цей пейзаж. Мій друг, архітектор польський Славік Білецький, навіть, значить, давно хотів його знести або перетворити в якийсь там пам'ятник, значить, Савка. Ну, поки що він виконує, значить, функції там офісного і культурного центру, але вже не домінує. Бачите, тут добудовано купу, значить, новітніх хмарочосів. Ну і Варшава, Савок, ну, якби виростає з Савка уже. А коли я перший раз тут була в 89-му році, це було дуже сіро, дуже унило, дуже бідно. І от на моїх очах це сучасне, розвинуте, дуже дружнє до людей європейське місто. Але повертаємося до, власне, Савка. Так, Оксана, до кабачка, я да, ж кабачка, кажи про да. Кабачок це було, ну, найкраще, одне з найкращих на свято. От його показували там 4 рази, по-моєму, чи 3, може, рази на рік. Точно знаю, що на Новий рік його показували, і показували Октябрьської революції, теж була програма. І раптом настає черговий праздник, а кабачка нема в програмі. І я запам'ятала, Так. Я дуже розстроїлась, але натомість що я тоді почула, коли пропав кабачок? Була ще така передача в Совку, називалася «Міжнародна панорама». Ой. Дуже гарна музика там була Так. спочатку. Вона була як якихось відомих американців, європейців, вібрації чи щось таке. І от я цю панораму не дуже любила дивитися, але це вона йшла в неділю, і коли нема що робити, ввечері, темно вже, не погуляєш і нудишся, книжки всі вивчені на пам'ять, я вмикаю, ну, в телевізорі цю панораму. І що я чую? Кажуть, а зараз прочитаємо відкрите письмо совєтського робочого польським робочим. Його. Я думаю, а що таке? Може, подумати, польські робочі сидять там, да, і дивляться міжнародну панораму. Дивляться, її теж показували. Я Показували не так. розумію логіка російською Так. мовою в СССР, щоб польські робочі прочитали. Ну, це ж було для СССР. Що. І починається воно, що дорогой друг, ну зачем вам баставать? О, да. І це був 80-й рік, так? Десь 80-й, 81-й, десь так. І я думаю, а що таке, як це може бути? Бастувалі це ж проти царизму, якісь там в капіталістичних країнах були там забастовки, а в соціалізмі забастовки бути не може, тому що бастують це, коли пролетаріат недоволен.
А в Да, фільмі пролетаріат, він же при владі виходить. Ну, теоретично, так. що він проти себе буде бастувати? Як таке Ну, так. може бути? Власне, після того, що трапилося, що з 80-го року, коли, власне, майже вчора була заснована позавчора Солідарність, в 1983-80 році, і почався так званий фестиваль Солідарності, то Савок, по-перше, коли було вже ясно, що Польща піднялася, збурилася, Савок почав глушити так звані ворожі голоси. Була видана, і глушили до того, но ад-хок, якби, ну, нелегально, можна сказати, або ні, це не було внесено в якусь державну програму. Але після того, ну, за кілька днів вже до створення Солідарності, тут вовсю було там саме ці страйки, а в Гданську, і там по всій Польщі йшли. Власне, створення Солідарності формальне, це якби вершина цього страйкового руху. А то кілька днів тому, в серпні, Савок видав наказ офіційний про глушення так званих ворожих голосів. І саме в тому числі до того, щоб не доносити правду про те, що тут відбувається. Тут відбувався величезний підйом людей, що є інша історія. Я про це знала. Чому? Тому що, ну, я слухала радіо «Вольна Європа», яке, власне, і висвітлювала в прямому ефірі і створення Солідарності, і всі ці страйки, і що було потім, і, значить, оголошення стану воєнного, тобто репресії. Голоси ворожі, радіо «Вольна Європа» не глушили, тому що, мабуть, думали, що принаймні в Харкові, що ніхто не знає польську мову, раз ніхто не купує ті польськомовні книжки практично, то можна і не глушити. А от ворожі голоси, там «Голос Америка», «Радіо Свобода» почали дуже українською, російською мовою глушити, і, власне, в тому числі, щоб люди про це не знали. Але ти казала, що ти не дуже багато знала з цих ворожих голосів про те, що відбувається в Польщі. Ну, чомусь я не можу зрозуміти, чому був якийсь момент, коли я це слухала. Там я і радіо Ватікан ловила іноді, і навіть якусь албанську, Албанія навіть вела російською мовою на СССР віщання. Вона тоді від соціалізму щось там в сторону пішла. От, але я чомусь про Польщу там зустрічала і голоси Америки, різні українські, і такі, і російські. Ну, але мої батьки, коли я цим дуже захопилася, вони в якийсь момент мене так трошки присадили, і мені так, ну, м'яко не радили це дивитися, тому що я зараз розумію, вони просто боялися, що дитина буде десь про це говорити. От. І вони будуть мати потім проблеми, чому це вони слухають ці голоси. І я Що про дуже це цікаво, знала. ти тільки що сказала слово «дивитися» про радіо. У мене теж було враження, коли я слухала ці ворожі голоси, що я щось дивлюся. Тобто, що це не слова, а саме, що це радіо. Це інший світ для Да, мене. що це відео, що це візуалізація. У мене теж було таке враження, розумієш? Це був інший світ. Я Так. просто це була музика якась така інша. Я пам'ятаю, що я любила навіть просто зловити іншою мовою це. Ну, у нас був такий приймач, де можна було крутити, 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 і ловиш різні ці радіостанції. І в мене було таке відчуття, що це якийсь інший світ до мене Так, так, так. приходить. От, але ну тут не можна було. Але що ще сталося? Я хочу сказати, що коли оце сталася заварушка, то перестали танкістів і собаку показувати. От телевізор. Ти Так, так, взагалі і не чув? тільки танкістів і собаку. Перестали показувати кабачок 13 стільців. Тобто поділку Савковою про Польщу перестали показувати, тому що Польща різко стала за границею. Якщо до того вона, оце от вираз «куриця не птиця, Польща не за границею», я пам'ятаю, десь з 70-х років. Ну, мій чоловік знає іншу версію про Болгарія, не за границею. Ну, тому що Савок, в принципі, дружив там з Польщею, з Болгарією, якби пропагували, там були якісь роки дружби цього, приблизно отакої. І, а тут вона стала за границею.
В этой загранице оголосили воєнний стан, про що совки мовчали. Появився Ярузельський, несподівано звідкись Так. появився Ярузельський. До того не було навіть зрозуміло, хто там в тій Польщі керує. А хто Абсолютно, да. Ярузельський? Абсолютно. Польща була якимось таким придатком Савка. Власне, у Савка був план зробити Польщу 16-ю республікою. Реальний план, значить, це історичний факт. У них цього не вийшло. Ну, тому що поляки не хотіли бути, навіть ці совкові комуністичні поляки не хотіли бути Совєтським Союзом. Вони хотіли би бути польською, ну, власне, цей народна, да. Тут нагадують таку фразу: «Лучше Каня, чим Ваня». Каня це був, я вже забула, хто один із тих польських, ну, голів тих самих комуністичних партій. Ну, і власне, оце цей наратив, що ми поляки. Попри те, що комуністи, він Польщу врятував від того, щоб стати тією самою 16-ю народною республікою, хоча совки дуже сильно старалися це зробити, аж до побудови отаких от, ну, на той момент хмарочосів, дорогих. Вони за їх за совковий власне кошт, і це мала бути така символічна домінація над Варшавою. Варшава була повністю, ну, майже повністю зруйнована 80% на 80% в результаті Другої світової війни, в тому числі через те, Дякуючи, через да, так. да не тільки німцям, а й саме совкам. І при відбудові Варшави вони взяли і зробили оце от домінанту, так сказати, вигляді этого, ну, як на неогидного палацу культури. Ну, деякі мої друзі вважають інакше, що він неогидний, ну, тим не менш. А от що я згадала зараз, ти знаєш, от я чим оце ми розмовляємо, я згадую, ти знала такого прізвища, такий Олександр Верт. Олександр Верт він звав. Щось чула, але не пригадаю щось. От я не впевнена, чи я точно, значить, приблизно в цей момент, коли пропав кабачок, 13 стульів, і танкісти з собаками перестали. Я знайшла книжку. Як я її знайшла? Мій тато, він викладач трудового навчання був у педучилищі, і він книжки робив нові палітурки для старих книжок. Це була частина того, що мали всі навчитися діти, і він практично підходив, брали книжки, які там в бібліотеці були чи що, і на них тренувалися робити ці палітурки. І от таким чином до мене потрапив цей Верт. Це якийсь журналіст, американський, британський, який там, який писав про, він, по-моєму, Росія во Второй мировой войне, чи щось якось так воно називається. Він був тут в Совку в 40-х під час німецької війни, і він написав свої спогади. І я прочитала про Катинь. Ну, я можу сказати, що я з того всього, я навіть толком не зрозуміла поляків, що до чого. Я зрозуміла тільки, що СССР звинувачували в тому, що вони вбили людей. Але приїхала міжнародна комісія і сказала, що ну, це німці вбили. Вони, я скажу так, оскільки я історію про Катинь, у нас же в Харкові є поховання катинських офіцерів, на той момент воно було засекречено. Мені про нього розповідали мої виховники-дисиденти, коли я була маленька, я цю всю історію знаю. І насправді там же ситуація така, що відкрили то поховання німці, і вони почали говорити, Що і там совки. було? Так, і совки миттєво почали, що це не ми. І я тобі більше скажу, що Росія зараз повертається до пропаганди того часу, що типу це не ми. Ну, хрен з ними. Значить, я Але я згадала. Так. Савку це читала, розумієш? Я слово Катинь Да. ну, читала з книжки в російському Я перекладі зрозуміла. ось цього журналіста іноземного, але мені якось воно з Польщею в мене важко. У мене було таке враження, що там просто були якісь люди, не ну радянські громадяни, ще якісь. Ну я чогось не зв'язувала це так докладно з Польщею. У мене в Польщі були 4 танкісти і собака, які йшли там, от. Гарно воювали. І Польща, колись я згадувала третій совок чи що, «Злодії в хаті», шпигунський роман Володимира Кісельова, який починався з армії Андерса, яка десь там на сході знаходиться. І я Я ну Оксана, а у тебе була польська косметика? Я про хороше згадала.
Що ти мені зараз? Польська косметика в мене була, коли совок вже грохався. І я була дівчина з багатої сім'ї, тому я мала Ланком. От. Послухай, значить, справа в тому, що Польська Польща. косметика, тому якийсь 88-й вже рік, Я 88-й, пам'ятаю, польська 88-й. косметика до мене доїжджала у вигляді моїх там родичів, які їздили в Польщу раз. А по-друге, її інколи викидали в Москві і за нею ставали неймовірні черги. А потім згадують, що навіть був магазин десь в центрі Москви на польської косметики. Вона була, я не знаю чому, носовки не вміли робити косметику. От не вміли і все, а поляки вміли навіть в ті часи. Вони робили шампуні, які приємно пахнули. Радянські шампуні, вони, по-перше, голову не мили, а по-друге, пахнули. Я не знаю, що вони тут клали. В общем, чимось жахливим. А польські шампуні було приємно пахнути. В Польщі ніколи не вбивали до кінця приватне підприємництво, і в основному от, виробництво таких товарів вони залишалися в приватних руках, і тому якість була. Польські духи були, Були які. духи, називалися Може бить. може бить. Отаке у нас І пані Валевська, і пані Валевська. пані Валевську. Я пам'ятаю. Ну, тут у мене моя особливість. Я коли в дитинстві посперечалася своїм родичем на 2 роки старшим і пообіцяла йому не користуватись косметикою. Я теж не користувалася косметикою, але я це знаю. Ну, або трохи користувалася, Ні, ненадовго. взагалі я на випускний тільки там нафарбувалася і вже почала це використовувати десь в студентські роки, а до того ні. Тому я не знала марки тих косметиків і все інше. Мене це якось обійшло. А коли Я вже почали це знаю, їздити. тому що у мене, якби подруги цим користувалися, купували цілі набори, в яких була купа всяких фарб. Це було абсолютно невидане. Це все так звані фарцовщики продавали. Ми про них колись говорили вже про Так. власне ті, хто займалися вільно економічним підприємництвом. І це можна було купити за страшні грубі гроші, бо довести не було відкритого кордону, кордон був закритий. Він був не так закритий, як кордон з Францією, наприклад, куди я там Бельгію, значить, куди поїхати було дуже важко і так далі. В Польщу було легше поїхати, але все одно він був закритий, тому що в Савку не було закордонні паспорти, видавали тільки вибраним людям, завіреним партією КГБ, і видавали тільки на час поїздки, а потім забирали. Тобто у тебе не було закордонного паспорту. Без закордонного паспорту не можна було перетнути кордон. Отак от і все. А ще, да. Була ця косметика. Я скажу тобі зразу, якби мені сказали вибір, що тобі, Оксана, розказати про армію Андерса чи про польську косметику? Я би вибрала перше. Розумієш, а це кому? Люди різні є. Кому про армію Андерса, кому про польську косметику. Але і перше, і друге було недоступно. От в чому проблема. Так, абсолютно. А ще що я хочу сказати, а ти пам'ятаєш жвачки Льолік і Болік? Тут же ж теж я пам'ятаю, що цей жвачковий бум, і Так. пам'ятаю цей фільм про Льоліка Боліка, і там була ще якась дурнувата собачка, да? Собачка ця. Я фільм взагалі, це мультик був. Справа в тому, що в Савку, значить, жвачки не виробляли, а якщо і виробляли, то мали і жахливі. А в якийсь момент стали безумно популярні жвачки. В принципі, жвачки це нормально, і жувати їх нормально, там зуби чистити і так далі. І став цілий бум, значить, спекулянти продавали ці жвачки, за ними полювали. Жвачки в основному якісь очень закордонні. А в Польщі навчилися робити жвачки. І перші жвачки в Польщі, яких я колись побачила, називалися Льолік і Болік. І саме головне, в них були вкладиші. З якимось такими, як зараз би сказала, коміксами, з картинками самого або з цього мультика. Льоліка Боліка, і це треба було збирати. Це по-нашому б називалося мультсеріал зараз, наскільки я пам'ятаю. Я не пам'ятаю сам серіал, я вже була не в тому віці, щоб його дивитися, але жвачки пам'ятаю, тому що я збирала етикетки від тих жвачок.
І я не була дитиною 8 років. Мені було, мабуть, років 12-13 на той момент. Тобто, ну, якби вже не для збору жвачок час, але тим не менше, це такий був дефіцит. Це було настільки, от, знайти ці жвачки, ці обгортки, і ми ділилися, у кого які є і так далі. Та фантики від цукерок збирали. Я, до речі, наприклад, не пам'ятаю таких дуже польських, щоб польські товари були в магазинах. От я намагаюся згадати, щоб було щось таке польське. Ну, взагалі не можу я згадати, щоб от продавали. Ти казала, що вас продавали якісь польські заморожені А, фрукти. це не у нас. Я час це саме. Це не у нас. Це продавали в Москві. До нас цього не доходило майже ніколи. В Москві можна було купити заморожені польські фрукти і ягоди. А, наприклад, я вперше побачила брюссельську капусту. От ці от качанки. Або можна заморожене купити, це такий був, ну, для мене, ну, неймовірне щось. Або польські супові набори. Ну, зараз вони в будь-якому супермаркеті лежать, знаєте, от це от там, ну, то, що кинув і зварив, там, цвіта, капуста, морква, там, горошок і так далі. Тоді це був безумний дефіцит. До Харкова, ну, не доїжджала. А в Москві я завжди собі купувала. Але що цікаво, що коли я, ну, познайомилася, у мене купа приятелів в Польщі, і розказала їм про це, сказала, а вони сказали, а у нас в той час їх не було. Тобто поляки виробляли оце все, його завозили в Москву, а в Польщі, пардон, нічого було жрати. В музеї солідарності в Гданську є такий цілий, значить, зал, присвячений дефіциту. І там просто порожня, значить, порожній от этот от, як це називається, ну, де м'ясо клали чи щось, прилавок порожній. І це була нормальна ситуація. І для мене, наприклад, було абсолютним, хоча я знала, що власний дефіцит їжі і погані умови роботи стали причиною страйків і зрештою призвели до появи солідарності. Я це знала. Но коли я приїхала в Польщу в 89-му році вперше, в травні, і я побачила там сині кури, за якими стояла кілометрова черга в Ченстахової, кілометрова. А також, коли жінка купує дитині один помідор, тому що вона не може собі цього дозволити, я зрозуміла, що у них ситуація, що таке бідність і що таке нема харчів, зовсім інша, ніж в Савку. Я вважала, що у нас нема і у них нема. Ні, це було різне, у них і у нас нема. Ну, мені важко з ними порівнювати. Я то совок пам'ятаю, мені здається, гірше бути не може. Ну, ти знаєш, що я Ні, ніколи ти знаєш, я теж казала? так вважала, що гірше бути не може, поки я не побачила от це саме. В той момент уже можна було купити якісь продукти, і вони були, але вони були аж настільки дорогі, що середній поляк чи полька не могли собі їх дозволити. Ну, слухай, я в Совку в житті, в Совку я ніколи не бачила, щоб там курку продавали в магазині. А Ніколи. якої магазині? Це не про кур, не те саме. Це Та сині кури. Я ніколи в Совку не бачила в своєму житті, щоб продавали курку в магазині. Ніколи. Я бачила був тільки не магазин, значить, в Чистакові це був не магазин. на базарі можна було Це курку на купити. базарі На базарі. стояла машина, на Ну. якій продавали морожених з машини, синього кольору кур'є. Я й не Ну, я не бачила ні. бачила в Совку такого. Я в Совку могла в тому, ну, не на базарі, не в людей, то це були такі оці самі нижні лапи з кігтями, і називалося суповий набор. Ну, мені навіть важко сказати, про що йдеться. Може, в якихось більших містах ці кури десь і продавали? Ні, в Харкові з машини синіх курей не продавали ніколи. І реальна кілометрова черга за ними стояла, і хто ж раніше їх типу тільки викинули, Ну, я би оскільки це. теж стала, якби в Вінниці таке побачила. Так, ну я була вражена. Моя подруга для малої дитини купувала один помідор. Один. Ти колись бачила, щоб людина купувала один помідор? Бачила. Ну, Ну от. я самотня мама, в мене є досвід різний. Але це про що? Для мене це про що? Що ти кажеш, що ми ж тут думали, що в Польщі там все хорошо і набагато краще.
Я теж думала, що набагато краще, навіть з точки, знаючи про там боротьбу тої ж солідарності, про боротьбу тих же робітників, про комітет оборони робітників. Але я теж вважала через от ці глянцеві журнали, мабуть. Ну, От може, ці і так от, там так. розслаблені такі люди. Я ще хочу сказати, знаєш ще чому? Я пригадую ось таке, що про спільний досвід українсько-польський. Він якось про нього менше говорили, ну хіба що там Богдан Хмельницький і Гнобителі, але між нами були люди, які були поляками за народженням і полячками, так? Були такі люди. І вважалося, що якась така була думка, що ці люди трохи інші. І в мене була однокурсниця, вона мала якусь частину там польської крові в родоводі. Я навіть не знаю, як це правильно сказати, але я пам'ятаю її поставу. От інші дівчата, вони могли там намалюватися, щось там на голові зробити, все там якось дуже одяг дорогий вдягнути, там десь взяли на заготовки, французька косметика. А от у неї була постава, вона якось так вміла стати і Так. сісти, що відчувалась в ній якась гідність. І А, чому я це гонор, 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 польський гонор. Причому, коли говорили польський гонор в Совку, то це була скоріше негативна характеристика. А на правді, значить, ну якби народне гасло, це Бог гонор і Отчизна, Бог гонор і Вітчизна, то вона ніколи не зникала. То і справді дуже бідна пані, на якій немає ні косметики, ні якогось там чогось. Вона буде дуже, ну навіть поставлена, інакше ходить. Це раніше дуже сильно кидалося в очі. Ця різниця між, наприклад, Савком і Польщею. Зараз уже не так, уже люди наші вільніші. І так набагато більш постава у них різна. Але оце от польський гонор, так воно десь звучало. Ти згадай, які у нас були підручники хрестоматії, те саме, навіть української літератури. Що там було? Значить, ні пора, ні пора, ні пора, москалеві ляхові служити. Тобто, або, значить, як поляки гнобили українців у Шевченка. Ці вірші їх вибирали і всовували в хрестоматію. Якщо про поганих москалів там хрестоматія могла умалчувати, то То про поганих Великий Львов, поляків, наприклад, так, Великий Львов хрестоматію не то про вкладали. поганих поляків йшло абсолютно. І я скажу так, що навіть у мене була така, ну як це, уява, да, що нинішні поляки хороші, вони веселі, вони красиві, вони гонорові. А от ті поляки, там 150 років тому чи 250, вони дуже погані. Вони там українців гнобили, вони там, значить, тих хлопів гнобили і так далі. Тому що тоді що ще подавалося? Що, значить, поляки та шляхтичі, да? А всі шляхтичі погані. Пани, так, Да, да. А ще, пани да, ще я пам'ятаю, що коли я перший раз приїхала в Польщу, а мені дуже подобалося звернення пані. У мене навіть нік був пані довго. Типа 10 років був нік, а потім до мене нарешті почали звертатися в Україні, пані Наталія, за що я всім вдячна. Але коли я приїхала в Польщу і десь тоді, в 89-му році, до когось звернулася за словом пан чи пані, а мені відповіли: нема у нас панів. Нема у Ну нас да, ну панів. да. Ми їх вигнали в 17-му році. Не Да, вигнали. ні, ну це був це отаке було, типу, що да, вигнали в 17-му році, і от этот наратив не мав мас панів. Я тоді дуже здивувалася. Я не пам'ятаю, хто це сказав, але мене це прямо аж вразило. Як це у вас нема панів? А пани, пані, а як же ж от эти всі этих самих? І тут я побачила этот дуалізм этой пропаганди з одного боку, яка ті пани, пані показує, і пані Моніки, і ті в Савко, з іншого боку, поляки реальні були абсолютно інші, ніж нам А до. і вони ж поляки ці були в Польщі і тут, от про що мова? Вони тут були біля нас, люди, які були поляками по крові. І Ну, у мене чистих я не знала ж нікого, хто би казав, що я чистий поляк чи полька по крові. Прабабка моя була полячка, але я її мало пам'ятала, і то тоді я, ну, якби не дуже наполягалася на тому. Я от про цю кажу свою однокурсницю, яка Так. мала прізвище, здається, Свіржевська.
І вона, скажімо так, якось так, вона це афішувала, що вона полячка, вона не хтось там. А от і аж настільки, що це був вже кінець Совка, десь якийсь 88-й рік, і в Вінницю приїхав польський театр з польською виставою. Ну і мої батьки десь їм дали на роботі два квитки, а це ж у Совку ж теж там ці квитки, вони ж розподілялись. Це ж було так, ну, трохи примусова культурна робота, що треба всім, щоб приїхав польський театр, значить, зала має бути заповнена, і це не можна пустити на самотек, бо польські товариші образяться. Тому треба ці квитки порозподіляти, щоб всі прийшли. І мама дає мені цих два квитки і каже: може, візьмеш якусь подружку і підете вдвох. І ми з цією Леною, ми з нею в різних групах були, ми мало бачились, але я приходжу до неї і кажу: Лєна, ти ж у нас полячка, то слухай, може тобі цікаво, тут приїжджає польський театр. Пішли, Лєна, на цю виставу. Що було далі? Я, по-моєму, це вже розказувала, не Ні, знаю. ні, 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 Ні? ні. Що було далі? Значить, ми з Леною гарно, ну, вона вбралась так гарно, я ще звернула увагу на що вона вдягнула, воно не було таке от прям найгарніше свою сукню, але воно якось дуже до ладу було. Ну, я гарно вбралась, ми взяли такі маленькі гарні сумочки, от, і, ну, театральні, типу, туди, що туди влізло, ну, розчесатись, там якась помада чи що там. Ну, і ми прийшли в цей театр, але ж ми студентки були. Я хоч і жила з батьками, ну, все одно, це, в мене якесь фінансування було обмежене, і ми обоє примудрилися піти в цей театр без грошей. Ну, у нас було хіба що 10 копійок чи 20 на проїзд. Тобто про те, щоб там іти в якийсь буфет, у нас взагалі не виникала така думка, бо за які шиші ти підеш в той буфет? Ніколи, ніяк. Але приходимо ми в цей театр на польську виставу і кажуть нам: синхронний переклад, навушники, завдаток 3 рублі. А в нас, ну, в общем, нема в нас цих. Хоч одне на двох, ну немає. Кажу: Лєна, маєш? Вона каже: ні, нічого. Я кажу: я не маю. Ну, квитки дали. Якби ми про це знали наперед, ну, ми ж ніколи не бували на таких заходах, це дуже рідкісне було. І що ж ми ходимо по цьому театру? А вистава польською мовою. Ну, я там трошки могла би прочитати, якби титри. Ну, на слух це дуже складно. І ми сідаємо з цією Лєною в ложі, бо квитки в ложі. І навколо нас всі, буквально всі в цих навушниках. І якби, значить, не Ліна, я би дуже себе почувала, ну, мені було б якось так. Але про що я хочу сказати? Про поставу і все інше. А Ліна сидить біля мене з виглядом, наче вона ходить в цей театр кожен день. І взагалі вона ту польську знає вільно. І сидить і так киває, і так уважно це все дивиться. Ну, ми подивились ми першу дію. Першу частину, там ще як це називається. Якось ми зрозуміли, це був якийсь чи бал самогубців, чи що, Бруно Ясенський, щось таке. І далі антракт. Ну і ми сходимо гуляти в залі, як порядні театралки, і купа знайомих. І ці знайомі моїх батьків якісь, які мене бачать в цій ложі без навушників. І тричі чотири людини підходять, я їм кажу: добрий день, там Марія Петрівна, добрий день. А чого ви, дівчата, без навушників? Ну і що казати? Ми ж не скажемо, що в нас нема грошей. Ну це ж якось, ну що ж ти скажеш? Доросла ти вже, ніби дівчина, пішла в театр, не взяла грошей чи ще щось таке. І це задала Лєна. Бо я би, може, сказала якийсь перший, що ви знаєте, ми не взяли грошей, ну, позичте нам чи ще щось. А вона якось так каже: а ми розуміємо. І вона перший раз це сказала: ми розуміємо. Коли наступний раз нас питала, сказала: так ми знаємо, трошки знаємо, нам все зрозуміло. І мені здається, що ми всіх переконали, тому що ми це була якась така гідність. Я дуже цьому в неї навчилася в той вечір, що вона не метушилася, вона якось прийняла цю ситуацію. Вона не дуже це розуміла, вона не знала польську аж так, щоб це все зрозуміти там, але вона прийняла цю ситуацію, війшла в цю ситуацію, вона не виправдовувалась, а вона отак з гідністю поводилась. І, ну, Так.
Хай Богом спочиває, на жаль, З вона гонором. Тут, гонором. да, тут ще згадали, значить, таку пісеньку, ну, ще один фрейм проти поляків. Помнять польські пани, конармійські наші кляки. Значить, це із Першої світової війни або там, да, громадянської війни. Що найсмішніше, що ця пісня була совєтська про Ані помнять, тому що вони перемогли. Це було про Варшавську битву, або так званий цуд над Віслою, чудо над Віслою, коли поляки в 1920 році розбили нахрен більшовіцькі війська. А Савки з цього зробили, значить, типу, помнять польські пани нас. Вони, блін, дали посрати. Це один із таких старих прикладів переписування Савками історії. Про чуд над Віслою, про Варшавську битву ми, мабуть, зробимо колись окремий випуск, тому що мій товариш побудував найбільший в Польщі пам'ятник саме цей саме Варшавської битви. Я вже дві, він, правда, ще не закінчений. Я вже 2 роки підряд його знімаю. Ну, от як закінчить або раніше, зробимо про це, тому що це маловідома історія. Історія, в тому числі і спільна, тому що в цій перемозі брали участь українські військові, також про що мало знають у нас, і це така спільна європейська історія. А я тобі скажу, що я теж пригадала до болі сжати кулаки, і кров кипіт, как лава, когда же красные полки вновь двинуть на Варшаву. Йо! Я таке Ну, знаю. я сподіваюся, звісно, красні полки можуть і зараз Так, це двигати. оці чуда над Віслою. Да. Справа в тому, що вони там можуть. От я тільки що бачила товариша, у якого син служить на кордоні з Білоруссю. І, власне, поляки очікують, що красні полки можуть двинути і на Варшаву, і на щось інше, і до цього готуються. І чому варто вчитися у поляків, ніколи не забувати про всі підступи кацапів, на які вони тільки здатні. От що поляки знають, а це про це передавати історію. Ну, я сподіваюся, що у нас теж з цим все хорошо. Уже тепер самі же кацапи і про це саме, і про ну, постаралися, щоб не забули про їх підступи. Але у поляків саме цьому треба вчитися. А також цьому, от мене спитав Славік, цей архітектор Славік Білецький. От у нас Бог, гонор, вітчизна, значить, слоган. А який народний слоган, значить, гасло в Україні? Я так сказала, слава Україні. Ну, мабуть, що так воно і є. Ну, це так, я це, знаєш, слухала, це ніби так же на завершення, оце все думала і про помаду, і про історію, і про театри, і це все про фільми. І я собі подумала, оця закритість Совка, вона врешті його привела і до Так, загибелі. так, так, так. Бо якщо система відкрита, люди подорожують, обмінюються, щось нове дізнаються, спілкуються. Економічний розвиток іде. От Так. воно тільки так виходить. Якщо це все закрити, Так. воно буде деградувати. Але мене переконання, що совок сам по собі це не та система, яка може відкриватися. Тому що вона може Безумовно. існувати тільки от в цій ямі. От яму зробили, і ми будемо там сидіти. Тому ну, треба подорожувати, треба ходити. Двері в мене гупають, це не нечиста сила ходить, це вітер. От, але Так, діставати обов'язково, так. чуже мови вивчати. От Так. мене дуже я запам'ятала з дитинства Вокульський, як він вчив англійську мову, тому Так, що так, так. треба було знати, щоб бути прийнятим в пристойному товаристві. Французьку, французьку. Французьку, а потім англійську, бо Ну, Ізабела так. знала англійську, він французьку знав, а Ізабела розмовляла англійською, власне, на чому вони прокололися. От. І він вчив цю мову. Ну, тобто, треба вчити мови, треба бути як Наталка. А ми, я думаю, зробимо колись ще отакий совок про те, власне, що ми знали про Чехію.
О, ти До прекрасно. Чехословаччини. Я Обов'язково. книжку до подій в Чехословаччині ще ж не Так, так, так. прочитала. Обов'язково ми це зробимо. А зараз на завершення ми просимо, по-перше, ділитися вашими враженнями, по-друге, згадувати своє і пропонувати нові теми для Савка. Ми будемо знову, сподіваюся, виходити більш-менш регулярно. І хто хоче до нас приєднуватися, ми залюбки вас включимо в ефір або в запису, або в отак от в прямому ефірі. Тому до нових Савків і привіт з Варшави. Слава Україні! Героям слава!